світ. Служив один хлоп із міста Чортів. Його називали пекельний чувак. І був в нього друг на прізвисько Хряк. Взяли у полон раз п'ятьох росіян. Чита, Барнаул, Курінгой, Магадан. А п'ятий чечен на ім'я Мустафа. Прийшли воювати, показали лафа. А куди, братішки, сибіріці ми? Так Путін сказав же, що нету війни, що нет на Донбасі російських вояк. Хіба не правий, то поправ мене Хряк. Та ну їх до біса, отих москалів. Викручують, брешуть, а що ти хотів? Продажні тварюки московської орди. Ну нету так нету, пекельні пали. Росіян в Донбасі є. Заряджаєм кулемет. То якісь безродні твари. По яких ми робим фаєр. Фаєр! Росія в Донбасі нєх. Так сказав їх президент. На підтвердження цих слів записали їх в архів. А наступного тижня російський спецназ знову піски поліз і нарвався на нас. Окупанти, братішки, потрапили в плен. Хабаровськ, Тагіл, Сиктивкар, Тюмень. Що, опять із Сибірі? Ні, Нижній Урал. Мой дід українець, тагілець кричав. А ти що тут робиш, розкосий буряк? Ну нас Путін послав, я же не виноват. Який такий Путін? Ну наш президент. Так він же сказав, що вас тут нет. Що війська нема на українському Донбасі. А вас тут як мух, як сміття, як той грязі. Це наша земля, це свята Україна. А ти окупант, начувайся, скотина. Не правий я, то Хряк відкажи. Та ну їх добійся, пекельні пали. Росія в Донбасі є. Ніяких вооружених сил. Заряджаєм кулемет. Його Путін Україн. Ніхто якісь безродні твари. Ні, ми нікому не маємо. По яких ми робим фаєр. Фаєр! Росія в Донбасі є. Я вам ще раз говорю. Так сказали президент. Ніяких вооружених сил, ніяких інструкторів російських не на підтвердження цих сил. На Юго-Восточній Україні ні. Записали їх в архів. Ще раз разом з нами! Хей! Росія в Донбасі є. Заряджаєм кулемет. То якісь безродні твари. По яких ми робимо фаєр. Фаєр! Росія в Донбасі є. Не було б і ні. Так сказав їх президент. На підтвердження цих слів записали їх в архів. Росія в Донбасі є. Ви знаєте, ми давали наш перший польовий концерт.